І на завершення цієї години чергова серія авторської рубрики «Україна, за яку ми боремося». Блогерка Валерія Мікульська познайомить вас із неймовірними куточками нашої батьківщини. Я прощаюся з вами на одну годину. Українські матері – чутлива і воістину героїчна тема цієї війни. Я досі пам'ятаю той розпач всередині, що відчувала, коли дивилась це відео із пологового у підвалі. Або слухала інтерв'ю киянки Ольги, що закрила собою від уламків місячну донечку. Тепер, попри неймовірні складнощі, чимало українських матерів покинули Україну, рятуючи своїх дітей. Вони облаштовуються в дружніх, але все ж чужих країнах. Вони оплакують своїх дорослих, спочилих дітей, що боронили рідну країну. І вони живуть, щоб жила пам'ять про цей подвиг. Наші матері особливі. Так є тепер, так було і тисячі років тому, коли наші пращури-трипільці культивували образ материнства. І, до речі, не лише вони. На наших землях дотепер збереглося чимало свідчень і святинь. І одна з таких прикрашає Середгір'я Івано-Франківщини. Прикарпаття – край природних заповідників. Всього на території області близько 4,5 сотень недоторканних осередків. І це в наш час. А уявіть, як було, бодай, кілька століть тому. Тож я ані трохи не дивуюсь, що пращури гуцулів, бойків, лемків, покутян, усіх етнічних жителів Прикарпаття вклонялися первинно природі. І доказів тому в тутешніх лісах посеред віддалених присілків лишилось чимало. Про одне з таких дивовижної сили місць я давно чула від жителів сусідньої Косівщини. Правда, одразу попереджу, дістатись туди взимку нелегко. Та головно, у будь-яку пору подумати про зручне і надійне вбрання. Слизькими серпантинами, крізь ліс, але ми таки й вийшли на сакральний шлях. Матінко рідна, ой, мамочки! Даруйте, але це все, що я можу сказати про дорогу сюди. І навряд чи ви будете сперечатись. У якихось екстраемоційних ситуаціях ми ж з вами першим чином згадуємо матір. У нас це записано в генетичному коді. І давно відомо, що на території України ще з дохристиянських часів існував культ матері. І тут, на Івано-Франківщині, з тих самих давніх давен лишився цікавий і в буквальному сенсі вагомий артефакт. Ідемо з вами на пошуки величної і містичної Терношорської матері. Терношорська лада. Так з дідів-прадідів в цьому куточку Прикарпаття кличуть загадкову рельєфну скелю в глибині мальовничого урочища Терношори посеред національного парку Гуцульщина. Ця гостра глиба прорізає густі лісові пасма, ніби велетенський кам'яний паросток. А головна скульптура десь там довершує скелястий пік. Але до неї ще варто дістатись. І дорогою будьте уважні. Багатьох уже сучасних прихожан приваблюють ці дві вертикальні плити. Вони разом утворюють таке гігантське коло приблизно 8-10 метрів. І хтось бачить в них риси символу сонця, хтось проглядає голову лева. Зооморфні істоти, сонячний годинник, жартовна яма. На території цього кам'янистого урочища дослідники знайшли вже чимало цікавого. І я певна, діставшись сюди, ви так само відчуватимете себе першовідкривачем і частиною якогось прадавнього таїнства. Така от атмосфера довкола. Шлях до голови.
головної святині урочища зовсім не туристичний і дуже крутий. Тож оцініть сили і будьте обережні. Залиште зайве внизу. А заразом із тим поганий настрій. Кажуть, видертися сюди можна виключно із добрими намірами та думками. А інакше загадкова лада просто не пустить. Ми, здається, пройшли відбір. Дослідникам і жителям ближніх сіл ця кам'яна піраміда нагадує фігуру вагітної жінки. І справді, якщо поглянути на гору під певним кутом, сумнівів не лишається. А ще кажуть, що ця скульптура рукотворна і витесана в камені ще в 6-12 століттях до нашої ери. Це дуже давно. Тоді ще майя в Мексиці не народились, були тільки їх прапращури-ольмеки. Цікаво. Хоча про рукотворність гіпотеза не підтверджена, адже слідів обробки на самій ладі так і не знайшли. Та й вони за стільки часу могли затертись? Хай там як, а мені знаєте, що одразу кидається в очі? Те, що її величезна, на око більш ніж двометрова голова, ніби встановлена, як у сніговика. І вона містичним чином тримається на тонких ніжках. Завишки сама фігура трохи більше 10 метрів, але стоїть на кам'яному п'єдесталі у 40. І так ніби виглядає гостей. Відверто, їдучи сюди, я гадала, що риси цій святині домальовує уява туристів. Але ж ні, самі оцініть. Це точений силует вагітної жінки, символ матері природи. Ми тут і зараз не можемо зробити дослідження скульптури Лади, але от що точно відомо, що місце довкола неї, весь цей скельний комплекс, не просте нагромадження брил. Це прадавній культовий центр. І хто зна, скільки поколінь українських горців приходили сюди як до святилища. А природний вік цього гуцульського Стоунгенджу – кілька мільйонів років. Намолені виступи ямненського пісковика бачили стільки, що уявити важко. Вони вийшли на цей тепер лісистий берег ще з залишків древнього Сарматського моря. І вони досі виглядають готично та направду гіпнотизують. Символи матері зустрічаються в різних куточках України та світу. Наші трипільці мали такі амулети. Але Терношорське святилище вирізняється, бо ж звідси тягнеться ще на десятки кілометрів. І нібито в давнину цей комплекс був частиною великого карпатського сакрального поясу, а заразом і прадавньої обсерваторії. Не знаю, як тут творилося жерцям і древнім астрономам, а в мене уже за цей короткий візит з'явився просто шалений потяг відкривати і знову відкривати численні загадки вічності поблизу цієї сакральної гори. Тому неодмінно повернусь влітку. Тепер у наш час цю кам'янисту галявину гори Терношора вважають потужним місцем сили. І в це віриться. До неї сьогодні їдуть просити благословіння стати батьками і так само, як прадавні прочани лишають для неї дари. Тож будьте уважні, поважайте це місце і неодмінно будете щедро винагороджені. Враженнями безумовно. Наша мати – рідна земля. Шануємо її так само, як і наші пращури. Бо це Україна, за яку боремось і яку не маємо права втратити.